А ви, коли вивчаєте документи, звертаєте увагу на печатки? У мене в руках папір, датований 2020 роком. На печатці напис «Цуманська рада народних депутатів», якої не існує вже 25 років. Ого, а чому не червоних комісарів, мова ще Волинської губернії? Як через чиюсь неуважність, а можливо фінансову зацікавленість, у людей пропадає бізнес, у черговій програмі «Спецтема». Волинь багата не лише озерами, яких в області 265, а й штучними водоймами. Ставків в нас трішки менше 9 сотень. З них в оренді, тобто живих, з іхтіофауною, зарибнених – 392. На більшості дозволене любительське рибальство. Врешті просто розводять рибу на продаж. Серед них і деякі цуманські стави, які колись належали відкритому акціонерному товариству «Волинь-Рибгосп». За часів незалежності більшість філій Волинь-Рибгоспу перестали працювати, серед винятків Цуманська. І хоч тут зменшили обсяг вирощуваної риби, проте господарювати не перестали. На початку 2000-х справи йшли не дуже добре, тому підприємство господарювало лише на трьох водоймах, решту не зариблювали. Проблеми почалися у 2012-му. Тоді до тодішньої багаторічної керівниці підприємства Людмили Попик приїхали люди. Хто такі, ми розкажемо пізніше. І сказали, що вона вже не директор. Мовляв, корпоративні права продані. Корпоративні права, але не державна і комунальна земля. Хочу зразу пояснити, що цими землями може володіти взагалі тільки держава або громада. Тобто це може бути державна або комунальна власність. Ні фізична особа, ні юридична власності на ці стави мати не може. За захистом від можливого рейдерства Людмила Попик ще в 2013 році звернулася до голови ОДА Бориса Клімчука. Той порадив створити окреме власне підприємство і далі господарювати. Що й було зроблено. Підприємство назвали «Цуманьриба». Офіційно сьогодні воно розробило документи на землі, де розміщені стави, та взяло ці ділянки в оренду терміном на 50 років. Орендна плата платиться щороку, створені робочі місця та відраховуються помісячні податки. 0,96,6, майже гектар оцеї території і через дорогу 0,72 теж. За старими документами, дочірнє підприємство великого Волинь-Рибгоспу, Рибгосп Цумань, використовувало земельні ділянки і державної, і комунальної власності. Корпоративні права Рибгосп Цумань продали чи якимось іншим чином переоформили ще в 2012 році. Тоді їх власником став Володимир Хофман. У 2017-му корпоративними правами володів вже його партнер по декількох фірмах Дмитро Дубенчак, а з 2020-го такий собі Володимир Футрук. На сьогоднішній день воно за ДП «Рибгоспсумань», земля, всі будівлі, які є, вони не, крім дві будівлі, касаються Попик. Так що Попик відношення на сьогоднішній день немає ніякого. Ні оренди, ні супоренди, вона нічого не має. Є воно чітким держкомземі, є каже кадастрові номера, які вказано, за яким підприємством знаходиться ця земля. Реальні проблеми у товариства «Цуманьриба» почалися у минулому 2020 році. Футрук Володимир повідомив мою доверительку близько року тому, щоб вона фактично закривала двері, віддавала йому ключі і не мала абсолютно ніякого відношення до цієї території. Тобто він вважає, що це його власність. Земельні ділянки, про які йдеться, у комунальній власності. За сприяння Людмили Попик були виготовлені документи на землі і таке право зареєстроване з Цуманською громадою. Воно є непорушним. Аби Футруку оформити право на постійне користування ними, потрібен цілий пакет документів. Право на землекористування, право на користування водою, договір із органом місцевого самоврядування, на право оренди, в цьому випадку Цуманської селищної ради, а ще проект на граничні допустимі скиди та дозвіл на спецводокористування. От в кого зараз на Цуманські ставки є оцей весь пакет документів? Я вам одне скажу. То, що в нас, яка в нас є інформація, значить, в нас договори. Знаємо, що договори заключені на сьогодні на Олику і на Богуславку знаходяться в, ця,
колишній керівник, директор Рибгоспа, колишній, так, да, вона створила підприємство, жінка оця, що яка приходить до нас, Попик. Попик. Вона? Вона. Договір на... Ну так, вона створила. А в Башликах там, оскільки місцеве населення було проти, конфліктна ситуація, вона договору не має. Оце від другої структури, яка себе вважає правонаступником Цуманського Рибгоспу. У них є якісь документи? По вашій? Ми їх не бачили, тих документів, але вони твердять, що в них є акти постійного користування на дані водні об'єкти. Як же вийшло так, що земельні ділянки мають двох користувачів? Договір оренди ставів і Попик Цуманська селищна рада не розривала. Тому директорка товариства «Цуманьриба» Людмила Попик навіть і гадки не мала щось робити, просто собі працювала. В цей час люди, які вже якимось чином мали корпоративні права на цуманську частку товариства «Волиньрибгосп», поступово оформляли акти на постійне користування земельними ділянками. Для цього десь взялась угода про розірвання договору оренди між Попик та Цуманською сільською радою. Хтось поставив підпис за голову Цуманської громади Анатолія Дорошука та керівництво «Рибгосп Цумань» Людмилу Попик. Замовив печатки Цуманської ради і фірми «Цуманьриба», а також проставив їх на сумнівному документі. А потім пішов із ними до державного реєстратора Затурцівської селищної ради Руслана Адамчука. А останній і не вчитувався. Помахом руки передав всі землі у користування Володимира Футрука. До речі, до початки Цуманської селищної ради ніхто не приглядався, а вона стара. Маленькими літерами по обідку написано «Цуманська рада народних депутатів». Цього органу не існує вже 25 років, а печатка ще десь є. Її правомірність хай встановлюють правоохоронні органи, які нині вже розпочали і кримінальне провадження. Оце підпис ваш? Ні, це цей підпис точно не мій. І печатка там не моя. Ну не наша. Тобто це колишня діюча печатка, але її в нас немає. У кого вона на руках і як вона? Ну я її такої печатки не отримав. А скільки років, як ви думаєте, цій печатці? Ну, дивіться, якщо вона рада народних депутатів. Дивіться, я коли став в 2015 році працювати, і в нас з'явилися таких, всякі такі, тобто сигнали, що десь ходять документи, підписані печаткою. І ми відразу почали консультуватися, як з цим боротися, поїхали в підприємство, які виготовляють ці печатки, чи як так. Вони сказали, що є, як цим зарадити, є два типи печаток, тобто вони однакові, але розмірами інші. От. І ми виготовили печатку трошки більшу, ніж на той час йшла. Тут Футрук розказує, показує цю угоду про дострокове розірвання. Ви її підписували, це ваш підпис? Ні, не мій підпис, не моя печатка і ніякої дострокової угоди. Ніхто до мене не звертався і нічого я не порушила. У мене оренда 17-го року заключена з селищною радою. Є директор, то голови селищної ради, підпис, печатка моя також. У мене є договір оренди, є акт прийому землі. Кримінальна справа проти Футрука Володимира Миколайовича і державного реєстратора, вони порушені, так? І якби є вже докази того в цій кримінальній справі, що документи, які подавав Футрук Володимир Миколайович, вони все-таки є підроблені. Просто це все є, скажімо, досудове розслідування, багато моментів я як адвокат не можу повідомляти офіційно. Але підробка документів, вона встановлена. На підставі оцієї відмови від оренди сумнівного походження пан Футрук, ймовірно, і виготовив поступово документи на земельні ділянки. І все-таки їх зареєстрував. Була й інша реєстраторка, до якої звертався Футрук. Проте вона йому відмовила, бо розуміла злочинність ситуації. Звернулася особа, показала державний акт на постійне користування. Постійне користування оригінала не пред'явили. Пред'явили копію, внаслідок чого і державний акт на постійне користування був на велику землю, на великий об'єкт. Після чого перевіркою в державному реєстрі
виявилося, що такого об'єкта, ну як такового, в даному випадку немає. Тобто великої земельної ділянки? Да. Вже її поділили на той момент. А які це рік? Да. Скажіть, будь ласка. Видача того державного акту? Це 19 чи 18 десь якісь? Ні, там щось раніше було. Раніше? Набагато раніше. Але дивіться. А до вас зверталися в якому році? До нас зверталися весною цього року. А, весною? Весною цього року. Але дивіться, ситуація яка? Ми її з'ясовували. Подивилися по реєстру. По реєстру такої землі вже не було. В результаті ми мали якось, вони мали нам пояснити, яким чином вони питаються її зареєструвати. Внаслідок цього вони подали лист. Лист був датований теж цим роком Держгеокадастру, де мова йшла про те, що земельна ділянка була поділена. Їй були присвоєні різні кадастрові номери. Особа зверталася відносно двох земельних ділянок. Один державний акт, ми зразу його поставили, сказали, що ми не можемо такого зареєструвати, ввиду того, що там не визначений власник. Але хтось виявився не таким принциповим. І замість двох ділянок у користування ДП «Рибгосп Сумань» перейшли вже три. Проте ненадовго, бо їх господарський суд Волинської області повернув реальному орендареві товариству «Цумань-Риба». Щоправда, це рішення зараз пан Футрук намагається оскаржити в апеляції. Акт на право користування цими трьома ділянками реєстрував затурцівський реєстратор Руслан Адамчук. Цей чоловік є фігурантом багатьох судових справ. Нареєстрував він і в Локачах, і навіть на центральному ринку у Луцьку. А в січні цього року Мін'юст зобов'язав відповідні органи ретельно перевірити дії Руслана Адамчука і навіть притягли його до дисциплінарної відповідальності. А ось ще одного реєстратора, помічника Володимира Футрука, вже оголосили в розшук. Він офіційно працював у Здолбунові у комунальному підприємстві «Здолбунівське реєстраційне бюро». І був і є учасником багатьох судових справ, де вимагали скасувати рішення про державну реєстрацію права власності на нерухоме майно. Його ім'я – Семенюк Микола Миколаєвич. На сьогоднішній день проти реєстратора Здолбунівської районної ради, наскільки я не помиляюся, порушена кримінальна справа. І так, як мені повідомляє слідство, ця людина в нас знаходиться в розшуку. Тобто він зареєстрував на Футрука право власності на майно, яке йому по факту не належить. Конфлікт триває, а поки прокуратура розслідує, суди в процесі, Володимир Футрук вже керує. У цьому році запустила рибу я, наприклад, перед тим така просто чутка йшла, що він не дасть зарибити, що це його. Я звернулася в селищну раду, попросила, кажу, якщо не дай Бог щось буде, то щоб мені помогли. Ніхто мені не поміг, сказали, то не наша компетенція. Я ставок зарибила, в мене є фотографії, що ми кидали рибу, платимо оренду, все. Кормили рибу, а коли прийшлося, почали спускати става, спускала става я не в річку, а через зімували, через те, що такі проблеми. І так він прийшов і сказав, що тут його риба є, тут все його. Привіз якихось хлопців сюди, охороняли, мав. Сказав, що міліцію буде визивати. Я вчора міліцію визивала, вигружали тут щось. Так міліція каже, вже надоїли нам, постійно визиваєте нас. Але проте протокола не склали. Людмила Попик стверджує, що Володимир Футрук вже почав продавати комунальну землю. Продавати невеликими ділянками під будівництво приватних будинків. Продає без будь-яких документів. Вже цілий 20-21 рік зайняв мені цю територію, яка вона в оренді. Частину вже продав, я не маю доступу. Вон, бачите, наша естакада, я не маю доступу. Там ця компресорна, нема доступу. Поприв'язував собаки кругом коло машин, познищував дерева всі. От. Там вже участок проданий і вже стройматеріали вивезені. Місцеві кажуть, що власником частини земельної ділянки став родич Володимира Футрука Володимир Мельник. Цю людину тут часто бачать. Він звів паркан, звіз будівельні матеріали, очистив територію під будівництво. Простими словами, будує будинок на землі, яка у власності Цуманської ради. Дозволу в громади не питає. А нащо він, якщо йому дозволив Футрук? Не знаю, позвоню до Футрука, спитайте. 12-й канал виїжджав на конфлікт ще в серпні.
Тоді наступного дня до нас на канал завітав сам Володимир Футрук. Показував документи та розказував отакі речі. Попик Людмила Прокопівна підписала собі договір на ТОВ «Сумань Риба», який не відноситься до ДП «Рибгос Сумань». Так як вона її вже звільнили з керівника за підробку документів, що їм є кримінальне провадження. І всі суди програно. Це твердження є абсолютною брехнею. Згідно із даними з порталу «Судова влада України», в жодному кримінальному провадженні Людмила Попик не виступала у ролі обвинуваченої. Ми це перевірили. За свої 50 років стажу Людмила Прокопівна була в суді тричі. Саме стільки разів в підприємство, яке вона очолює, крали рибу. А ось Володимир Футрук був неодноразово в судах саме відповідачем. І в майнових спорах, і в кримінальних провадженнях. З нього неодноразово стягували гроші в судовому порядку, розривали договори оренди, витребували майно з чужого незаконного володіння. Проблеми із Володимиром Футруком були і в підприємця з села Грем'яче. В тій історії теж фігурували сумнівні документи. Літом 19-го року приїхав до мене на мою орендовану землю в село Грем'яче по вулиці Грушевського 1Г, яку я орендував на протязі 11 років згідно документів, завірених селищною радою, платив орендну плату і приміщення. Приїхала до мене поліція, показати, надати документи на право власності на будівлі і на землю. Я показав всі документи, потім я знав, що це Футрук написав заяву на мене, щоб відкрили кримінальну справу. Тому що по їхніх документах, згідно, як я почув від поліції, слідчого, що це все майно належить Футруку. Далі ми виграли 3 суди плюс апеляцію, що належить всі право власності і на землю, і на будівлі мені. Закінчилося на цьому? Поки тишина, закінчилось. Ну, а справа на мене закрили, але на Футрука ніхто не відкривав справу. Один нюансик є. От. Він, як купляв Футрук право власне льонокомбінат, Грем'ячинський, бивший льонокомбінат, він оформлені були документи таким чином, що людина, яка продала йому, це власність льонного комбінату, вже рік була похована, мертва. З Долбонові зареєстрували Рівненської області. І реєстратора немає. Реєстратор відкрита кримінальна справа. Ми перевірили, чи не всі бізнеси, де Володимир Футрук, є в засновниках. У більшості, за даними відкритої інформаційної платформи «Юконтроль», наявний зв'язок із компанією-банкрутом. Деякі за останні роки вже визнані банкрутами. Серед них – сільськогосподарське підприємство «Володимирське», що було в селі Постійному, «Надія», що в селі Злазне Костопільського району. Не працюють і товариства «Укрбуд-Базальт», «Острожець-Агротех». А ще Володимир Футрук є засновником громадської організації «Віта». Це об'єднання, кажуть ветерани, АТО і волонтери, так і не запрацювало саме через Футрука. Взяв гроші на створення робочих місць у мене особисто для спілки АТО, для АТОшників, які повертаються з АТО. Значить, спочатку попросив 5 000 доларів, бо в нього є в Сумані там територія, камінь бити можна, і будуть хлопці зайняті. І сказав, хто буде директором там, що хлопці будуть там забезпечувати роботу і так далі. Я на це согласився, дав 5 000 доларів особисто. Далі приїхав через, напевно, через тижня-два, каже, треба ще докупити електричний кабель, по бухгалтерії навести порядок, ще треба 3 000 доларів. Даю йому ще 3 000 доларів. Ну ж, думаю, трошки не обманює, тому що всі ж хлопці, спілка, все. Не думаю, що він буде там обманювати. От. І опять взяв, ну, питаю його, що там, ну, ще немає, ну, там вже все на виході. І по цю пору, коротше, немає ні створення робочих місць для хлопців, і ні грошей немає. А це вже скільки часу пройшло? О, то вже пройшло, напевно, 2 роки. Це, напевно, 2 роки пройшло. І таких моментів куча-туча по ньому.
і по Сумані, і по Вінницькій області. Нагадаю, що нині під керівництвом прокуратури розслідується кримінальне провадження щодо ситуації з земельними ділянками під Суманськими ставками. Сподіваємося, що нашим розслідуванням ми йому допомогли і трішки пришвидшили, як це вже один раз зробили у справі щодо посадовця Підгайцівської громади Георгія Штефанеси. Віримо, що на ставках Суманської громади в майбутньому господарюватимуть так, щоб були і ставки, і була в них риба, а не випадково спродані землі, які зараз ще в державній чи комунальній власності.